Ми вас не чекали на комісію. Ви приїхали, сказали, що війна, що вас прислав, що вас... Пані Марія, ви говорили, що вас прислав ваш депутат. Ви говорили, що... Ну, що ж, ми слухаємо, хто він підтримує, той ми повинні підтримати. Це ж наш депутат. Він підтримує? Так. Ваша людина? Але хочуть проведати. Ваша людина хочуть? Я за... І ви вважаєте себе патріоткою, я хочу ваша людина. Ну, при чому це? Я... Ні, ну ви так говорите. Мене своя мета є. Добре, ви знаєте. Яка мета? Проведіть мене. Нас мета одна. Людину справедливо провести. Не одного міліціонера, не одного. Але серед них всіх не один нормально. Ми приїхали вибрати людину, яка повинна захищати. Зараз колоти вас. Пані, от дивіться, ви знаєте, що ото ви зробили? Ви були на Майдані. Що ми робили? Ми не робили такого, як ви зробили. Підніміть і он то візьміть мусор.